Ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у трави. То віртуозна, а то незграбна, берег є лівий, берег є правий. Нас береже перестеглий червень, нас береже недозрілий травень. Падає хустка, котиться перстень, і намистини біжать по краю. Ніжність манірна, вона навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, як мед до чаю на дні розтане. Ніжність алергік, вона дитинна, рветься на волю і капризує, завжди під кайфом, завжди на нервах, завжди в перервах, здебільшого всує. Ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала, а така бездомна. Але без пустки, тривоги і страху, і без надії, і без утоми, берегом лівим, берегом правим, руслом ріки, сірим асфальтом, пристрасть тече вулканічною лавою, сіючи паніку і хаос вокзальний, все рознесе, рано чи пізно, всіх спопелить, дальніх і ближніх, виживуть тільки ніжні й ліниві, виживуть тільки ліниві і ніжні. Якщо ви колись прийдете на концерт драмтеатру, то будемо робити так. Виживуть тільки ніжні і ліниві, виживуть тільки ліниві і ніжні.